Цьогорічна всеукраїнська проща до Зарваниці присвячена року віри, яким проголосили 2013-й, та з нагоди 1025-ї річниці хрещення України Русі. Ми чекаємо коло 100 тисяч людей. З Польщі, з Німеччини будуть єпископи, багато вірних буде з Канади, з Америки, але більше вони будуть вже на прощі Успення, бо тисячі наших українців приїдуть на посвячення собору, і звідти всі бажають бути ще на прощі Успенській у Зарваниці. Піша проща з Тернополя розпочнеться у п'ятницю, 12 липня. Збір о 8:30 ранку біля архікатедрального собору. Перший день завершиться у Струсові. Впродовж усього маршруту віряни матимуть духовний супровід, зможуть помолитись та висповідатись. Пішим ходом будуть іти не тільки тернопільські священики. Є підтвердження від духовенства інших областей України. В суботу, 13 липня, прощу розпочнуть конференцію Патріаршої комісії у справах родини України Греко-католицької церкви на тему «Віра в житті родини». Того ж дня впродовж години запланована зустріч патріарха Святослава з молоддю. Вже в суботу має бути зустріч з патріархом, де буде щось унікальне, тому що проєкт, який я тримаю в руках, це фактично, коли патріарх стався першою особою нашої церкви, він блаженніший захотів втілити в цей проєкт, це відповіді молоді. На початку було 300, більше 300 питань. Люди молоді з Тернополя, з їх областей передавали питання йому. Вибралося 100 запитань, і, скажімо, зараз я вже вийшов з друку, буквально в Зарваниці буде презентація, тому це унікальна така подія. Поблизу купелі Святої Анни освятять пам'ятник папі Івану Павлу ІІ, а похід свічками цього року буде супроводжувати два духових оркестри. Опівночі на чудотворному місці відбудеться молебень до Богородиці, освячення води, хресна дорога та духовний концерт. В часі цієї прощі є заплановані таких три головних ключових, так би мовити, також моменти, які також будуть приготовляти нас до кульмінації, до цієї великої спільної архірейської святої літургії, яка розпочнеться в неділю 14 липня о 8 годині ранку походом і пізніше спільним великим богослужінням. Архієрейську святу літургію очолить блаженніший Святослав. Усіх охочих взяти участь у всеукраїнській прощі до Зарваниці 13-14 липня просять звертатись до управління Тернопільсько-Зборівської єпархії, що на вулиці Січових Стрільців у Тернополі.